Слов'янців залучили до розробки ідей щодо покращення міського простору. На прикладі інших міст розповідали про вдалі приклади урбаністики. Згодом усі згенеровані ідеї зберуть в один каталог, а деякі проекти допоможуть втілити в життя. Детальніше далі. Як зробити міський простір зручним та цікавим? Про це говорили під час стратегічної сесії кампанії «Від ОСББ до креативного простору твого міста». Зі слов'янцями зустрічалися представники Інституту місцевого розвитку. Розповіли учасникам заходу, як можна покращити міський простір, аби він став зручним та сучаснішим. По закінченню організатори мають намір зібрати пропозиції містян і об'єднати їх в єдине ціле. В рамках проекта «Добра сусідня країна» ми хочемо зібрати ідеї по креативному преобразуванню міста. Не просто обновить, но сделать так, чтобы в городе хотелось жить самим, детям, чтобы можно было, чтобы были места, где можно было пойти гулять, провести хорошо время, пригласить туристов из других городов, чтобы они приезжали. Это очень важно для городов Донбасса. Наши специалисты, собрав идеи от города, сделают такие вот сначала концепцию, потом каталог таких вот проектов. З каталогом ідей легше знаходити інвестиції та втілювати проєкти в життя, кажуть організатори заходу. За їх словами, вони вже мають певні ідеї, як перетворити соборну площу. Також є невеличкі проєкти, але загалом чекають генерації ідей від жителів. Підтримує креативну творчість жителів Сходу USAID. Сьогоднішній захід є частиною комунікаційної кампанії цієї ініціативи «Добрі сусіди, одна країна». І він якраз якнайбільше має таке спрямовлення на те, щоб налагодити гарний діалог в місті Слов'янськ між місцевою владою, представниками ОСББ, представниками громадянського суспільства. Та робоча група може навіть в подальшому, після закінчення нашого проєкту, бути таким гарним осередком для втілення якихось інших ідей, які будуть направлені на розвиток міста Слов'янськ. Такі проєкти допомагають організуватися жителям та отримати стратегічну підтримку, каже Юрій Підлісний. Адже частіше за все їх потенціал дещо обмежений через необхідність залучати кошти. І тому ми часто бачимо, що благоустрій у товариствах таких зводиться до огородження території, до мощення тротуарів, а далі вже йде такий розвиток. Лебеді із старих автомобільних покришок, вкопані в землю грибочки, якась старенька кераміка, яка виставлена на клумбі. А от такі заходи, вони дають можливість зайнятися дійсно творчістю із залученням фахівців, із залученням тих людей, які вміють робити красиво і корисно. Організатори заходу запрошують слов'янців взяти участь в конкурсі міні-проєктів. Його оголосять в листопаді. Участь в ньому можуть взяти ОСББ, громадські організації. Кажуть, готові підтримувати будь-які творчі ідеї, які готові реалізувати жителі.